Сняли, сюда! Может двигаться, ты там реально начинаешь говорить. Там просто не видно, где там сколько. Мастер там что идти. Сарыв нам треба еще достать. Справа всех. Парень сказал, там фильм про белый. Вот он. Не хочешь, может, показать тут вещи? Да не, я просто интересуюсь. Зе, хлопці, зараз реально я себе думаю, що пацани, частина правого сектора, частина людей, які самі по собі, які вже завелись. Вони просто завелись і вони, що бачать, вони тільки дали. Тому що вони туди стояли спереді. Всередині ще там стояли. Ще за це дефіцію. Ми ще були гарки. Ну, ще, блядь, мінки наші спокійні. У нас просто ще інформатор починався адекватно. Ну, да, да, да. Ні, удав нормально. Це не кернець. Ну так, він хазяйський. Він сказав, він обичний пацан з села, з криміналом не зв'язаний. Ну, нахер йому своїх же трохи. Коли виглядаєш, туди заходив. Ну просто роботу, де ось свою роботу. Я думаю, він підараси теж буде відповідати. Лише накрадено і... Реально подтянули больше людей, понял, на вот эти мотки. Ну, народу и так, ну да. Более на Полтаву. Там больше. Сколько? 1005 есть? Да, даже нет, больше, все, нет? Чувак, лучше отойди!